На Богородчанщині вшанували бійця АТО, панахіда та вечір реквієм. За загиблим торік кіборгом Володимиром Сусликом відбулися у рідному селі героя Монастирчанах. Віддати шану герою зібралися мешканці Монастирчан, рідні та близькі. Приїхали на Прикарпаття і побратими Володимира Суслика по службі із різних міст України. Запам'ятався на своєму життєвому шляху, я ліпших людей не зустрічав. Вова був бездоганною людиною, ніколи нікого не образив, сам ніколи не ображався, його просто були люди, які там намагалися спровокувати. Володя все переводив на жарти. Дуже добрий. Священники відслужили панахиду біля пам'ятної дошки бійцю, яку встановили на стінах рідної школи. На прикладі таких героїв, переконаний директор закладу Василь Свідрак, і потрібно навчати наступні покоління. Він є гордість села, гордість нашого закладу. Він є прикладом для наслідування для наших діточок. Він є героєм для героєм держави, героєм нашого краю. Володимир Суслик служив старшим прапорщиком у 79-й аеромобільній бригаді. Кілька днів не дожив до свого 35-річчя. Загинув торік, 12 лютого, у зоні проведення АТО під Дебальцевим. Я дуже рада, що приїхало скільки побратимів з Миколаєва. Приїхали з нашого району побратими, з Богородчанськи. Дуже багато хлопців прийшли вшанувати пам'ять з охоронного комплексу «Синя гора», де він працював охоронцем 8 років. Також односельчани наші, друзі, однокласники. Це для нас дуже приємно, що не забувають такого героя. Учні навчально-виховного комбінату «Монастирчан» провели вечір реквієм у пам'ять за загиблим героєм.